Все сталося близько 4-ї ранку просто під стінами однієї виборчої дільниці. Представники комісії саме вийшли з приміщення з виборчою документацією та бюлетенями, аж раптом під'їхав автомобіль. З Ауді несподівано вискочили двоє та накинулися на членів комісії. Кричали, звинувачували їх у фальсифікаціях і силою спробували забрати бюлетені. Поліції навіть довелося стріляти в повітря, аби відлякати нападників. Далі викликали підмогу. На виході вже з дільниці був здійснений напад на голову комісії. Погрожували фізичною розправою як голові комісії, так і працівнику поліції. Нападників затримали на місці. Злочинцями виявилися місцеві мешканці 25-29 років. Вони останнім часом жили в столиці, а під час виборів приїхали до Тульчина. Правопорушники були затримані. На теперішній час вони доставлені до Тульчинського відділення поліції. Затриманим інкримінується перешкоджання здійсненню виборчого права у роботі виборчої комісії та погрози поліцейським. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за скандальний виборчий інцидент. Затриманим світить до 7 років тюрми.